Очень давно мы друг друга не замечали, а потом так сложились обстоятельства, что заметили. Ірина та Умут Нуралієви одружені 7 років. У нас как свадьба была, там были такой узкий круг ліс. У нас багато було його друзів на весіллі, я їх майже нікого не знала. Я захожу в парикмахерскую, она еще, как там персонал какой-то есть. Они говорят, типа, там мы типа еще не работаем. Я говорю, ребята, мне там на свадьбу надо, говорят, подстричься. А они стоят, смеются, типа, у кого свадьба? Я говорю, то у меня. Они, заходи быстрее, мы тебя сейчас подстрижем. Вот это вот так вот я успел подстричься, так на стрижку пришел, точнее, пришел на свою свадьбу, такой свежий. Все життя родина військових прожила в Маріуполі. А з початком Великої війни були вимушені покинути рідне місто. Жили в підвалі місяць. Ось чоловік до нас постійно приїжджав щодня, привозив продукти, все інше, бо ми з тих людей, які зовсім не чекали цього і не підготувались. Ірина та Умут обоє розпочали свою військову кар'єру в Збройних силах України. Щоправда, з різницею у 8 років. Я з 19 років ношу форму, мені зараз 33. Свій військовий шлях я розпочала з 2017 року. Вибір – це був мій осознаний. Я цього дуже хотіла. Вона 8 місяців мене донімала, як тільки могла. Говорить, я хочу в армію, хочу посадити, як ви живете, як у вас все відбувається. 8 місяців я її відговорила, говорю, типу, ні, все, ніяк не можна. Вона говорить, ні, я хочу. З горем пополам вона, коротше, вона мене побідила. Військовий фах Умут та Ірина обрали за покликом серця та держави. Тут враг прийшов в країну, от тому і обрав. Другого вибору не було. Чоловік, який давав присягу в 19 років, я не збирався її міняти. Мене батько дуже суворо виховував. Дисципліна, відповідальність – це все було моє з дитинства. І я ніде не могла це використати, щоб це було прям цінно тільки. Себе я знайшла саме в армію. Тут мені насправді цікаво щодня. Через кілька років Ірина змінила форму Збройних сил на форму Національної гвардії, коли народила донечку Кароліну. Мала військових про професію батьків знає і пишається ними. Мама, папа і дідусь, вони працюють. Вони виганяють ворогів. Коли в сім'ї і чоловік, і дружина військові, не складно. А навпаки, це додає своєрідної особливості, кажуть захисники. Та діляться, найважчим для обох завжди є відстань. Бачимось раз на 2 місяці, інколи навіть на 3. Вона розуміє, де я знаходжусь, вона переживає за мене. А в іншому, мабуть, цікаво, тому що в нас багато спільних тем, нам є про що поговорити. Він розповідає щось, і я його розумію. Я щось розповідаю, він мене розуміє, десь він мені щось може підказати, десь мене направити. Ну і що, не знаю, там, не знаю, парадам войск. Збройні сили, Національна гвардія. Я, допустим, можу там подзвонити, сказати, що ти нацик? Вона там може немножко позлитися, там побубніти, побурчати на мене. Там, таке, чисто пошутити, поприкалуватися друг на друга. Ну, і то так, не в злую шутку. Він на роботі, він командир, вдома він люблячий тато і чоловік. Їх зустрічі стають дедалі рідші, але кохані вірять, зовсім скоро омріяна перемога, і вони знову будуть разом. Сейчас уедешь и там 3 дня будешь приходить только в чувство, чтобы понять, что ты да, все-таки ты приехал на службу, да, там что надо делать, какие-то там проблемные вопросы решать, то есть там заниматься службой. А ты не можешь прийти в себя, потому что у тебя дня 3 это детский смех в голове. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».